В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Ні тепла, ні світла. У Квасилові через аварію на підстанції без струму залишилося все селище та було припинено постачання тепла. Це по погодних умовах сталося таке відключення. Чи вилікують «Авангард»? Спортивний комплекс, який колись був окрасою міста, потребує для ремонту 40 мільйонів гривень. Це фізкультура. Тут зараз розвивати якісь якості неможливо. Наразі питання про його реконструкцію зависло в повітрі. Пішки по сходах. У Костопільській багатоповерхівці вже з квітня минулого року в усіх 4 під'їздах не працюють ліфти. Наприклад, у мене чоловік отримав інфаркт був. У Рівному шукають таланти. У міському будинку культури хочуть допомогти молодим виконавцям вийти на велику сцену. Влада зможе взяти його десь під своє крило. Мешканці селища Квасилів сьогодні вранці прокинулися від холоду, а спробувавши вмикнути обігрівачі, зрозуміли, що залишилися ще й без світла. На високовольтній підстанції, яка належить Рівне сільмашу і живить Квасилів, вийшов з ладу трансформатор. Це паралізувало роботу місцевої котельні, але проблему фахівці вже за кілька годин усунули. Світло з'явилося і котельня запрацювала. Людмила Усіх знає причину, через яку довелося кілька годин понервувати і жителям селища, і владі. Мешканці Квасилова вранці залишилися без світла, а на додачу виявилося, що хатні батареї почали холонути. Дуже було холодно. На градусник нас в кімнаті показував 16 градусів. Якщо врахувати, що в мене двоє дітей, одній 13 років, іншій 3, то взагалі не знаєш, куди подітися. Клацнули світла, світла теж немає. Ні тепла, ні світла. Загалом у Квасилові без світла та опалення залишилось понад 6 тисяч мешканців. Причиною стала аварія на високовольтній підстанції, яка трапилася о 7:30 ранку. Через 3 години її ліквідували. До робіт довелося долучати працівників Рівне обленерго. Останні пояснюють, обладнання вийшло з ладу через сильний мороз. Підстанція Рівне сільмаш, яка є абонентською підстанцією, і вона не належить АЕС Рівне обленерго, сталося відключення трансформатора 110 кВт, внаслідок чого відключилися від енергії всі споживачі селища Квасилєва. Це порядка десь 1400 абонентів. Відключення сталося із-за сильних морозів, пошкодилося обладнання. У Квасилові кажуть, завдяки оперативним діям вдалося не допустити замерзання системи теплопостачання. Якби таке трапилось, був би другий Алчевськ. Зупинилися котли, тому що зрозуміло, що управління котлами є електричне, хоча вони працюють на газу, але було зупинено все. Перебої зі світлом у Квасилові – явище звичне. Однак ситуація, коли одночасно з ним зникло ще й тепло, виникла вперше. Аби уникнути її повторення, рятувальники МНС встановили в Квасилові аварійний дизельний генератор. Але проблеми це повністю не вирішує. У нас на нашій котельні відсутнє резервне живлення. За проектом воно би мало там бути резервне живлення, але сталося так, що технічно його було у свій час встановити резервне живлення неможливо. Ну, ціна питання, якби і не зовсім дорога, це 250 тисяч гривень. Резервне живлення для котельні підключать вже цього року, переконує місцева влада. Технічна документація готова, гроші виділять з місцевих бюджетів. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Сьогодні пішли на вимушені канікули школярі Володимирецького району, які до цього часу не припиняли занять. Таким чином, як зазначають в обласному управлінні освіти, усі школи Рівненщини, окрім Кузнецовських, закриті через сильні морози. Щодо садочків, то вони працюють лише у тому ж Кузнецовському, а ще в Острозі, Березнівському, Рокитнівському і Дубровицькому районах. Освітяни кажуть, що вимушені канікули триватимуть ще у понеділок. У цей же день спеціальні комісії у кожному районі вирішать, що робити далі. У холоді та вологості підтримують форму спортсмени на базі рівненського стадіону «Авангард». Принаймні, таку картину наша програма побачила, потрапивши на одне з тренувань легкоатлетів. Міське керівництво відверто каже, що довести стадіон, який належить громаді Рівного, до пуття, казні обласного центру не під силу. Натомість зробити це готова область. Там запевняють, що і гроші на це знайдуть, і бажання реанімувати спортивну споруду мають. Але законодавство не дозволяє витрачати обласні кошти на фінансування міського об'єкту. Із двох виходів зупинилися
зосередитися на одному – передати споруду у спільну комунальну власність територіальних громад. Тобто частиною майна володітиме місто, іншою – область. Тоді ремонтувати стадіон можна буде спільно. Обласна рада згоду на це дала ще минулої весни. Міська поки вивчає юридичні тонкощі процесу. Іван Марчук з'ясував, якщо міські депутати погодяться з позицією обласних колег, то рік, проголошений владою роком спорту, реально може стати ще й роком відродження «Авангарду». Аби зрозуміти, у яких умовах до захисту честі міста, області та України тренуються рівненські спортсмени, варто собі уявити температуру у приміщенні плюс 1 градус, коли із рота просто йде пара. А якби камера могла передавати ще й запах, то на тому боці екрану можна було б відчути аромат свіже затопленого водою підвалу. Однак навіть у таких умовах легкоатлет Олександр Погорєльцев не може не готуватись до чемпіонату України, який відбудеться за 2 тижні у Сумах. Тренування із перешкодами у нього проходить у куртці, шапці та рукавицях. Це фізкультура. Тут зараз розвивати якісь якості неможливо. Це просто для підтримки якоїсь мінімальної форми. За умов, коли тіло не повністю розігрівається, каже спортсмен, травми – явище часте. Порив задньої частини бедра. У мене було разів 12. Тобто це виходжу з ладу на місяця півтора. Тобто легко порахувати, що я за свою кар'єру просто лікувався більше року. Його наставник, заслужений тренер України Ярослав Нечепорець, паралельно до змагань готує і бронзову призерку Кубка України Ольгу Земляк. Однак днем раніше дівчина через такі умови змушена була поїхати тренуватись до Києва. В таких умовах не тільки готувати спортсменів високого класу, а починаючи працювати з дітьми, тут неможливо. Бо знову ці спортсмени прийшли, пішли, вони закінчать, а треба знову готувати нових спортсменів. І хто прийде з дітей тренуватися на таку розруху, в такі умови? Складні умови для підготовки у легкоатлетів не лише взимку, а й у теплу пору року. На трибуни зняті наполовину, коли на вулиці дощ, практично тут все в залі заливає, і робити якусь роботу на тренажери, на ще якусь там роботу неможливо. Цвілість, все цвіте, грибок. Аби довести «Авангард» до ладу, за попередніми підрахунками, потрібно 40 мільйонів гривень. Наразі стадіон знаходиться у власності міста, але така сума Рівному не по кишені. Допомогти готова область. У квітні минулого року обласні обранці дали згоду на прийняття «Авангарду» у спільну власність територіальних громад області. На сьогоднішній день це не так просто. Це ведуться переговори, ведуться домовленці так, щоб було все так само правильно зроблено і по процедурах, і не було потім ніяких нарікань про використання бюджетних коштів. Ми зразу сказали, що ми ніколи цього не потягнемо. Але там є свої тонкощі, нюанси, які юридичні в першу чергу. Якщо буде знайдений спільний знаменник між областю і містом, тоді відповідно і будуть починатися проводитись роботи. На сьогоднішній день існує така домовленість, що буде створене товариство 50/50% з тим, щоб місто і область могла затратити свої кошти приблизно по 20 мільйонів і такий стадіон, щоб був він відремонтований. В обласної влади, обласного керівництва є гроші і є бажання відремонтувати цей стадіон. Поки ж діалог між містом і областю триває, спортсмени за відсутності альтернативи дихають несвіжим повітрям і з нетерпінням чекають теплої весни, аби готуватись до змагань уже на вулиці. Іван Марчук, Микола Мельничук та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День». Ще з квітня минулого року в одній із хостопільських багатоповерхівок на вулиці Коперника не працюють ліфти. Мешканці будинку опинилися в глухому куті. Місто усіх коштів на ремонт не має. Тому поставило людям умову співфінансування. Мовляв, 100 тисяч дає бюджет, ще 50 – це частка, яку мають зібрати самі жителі. Людмила Васюха і горе ліфта побачила, і позицію міської влади та людей почула. Ось цей дім збудовано ще за радянських часів. Термін експлуатації усіх 4 ліфтів у ньому вичерпано. Користуватися підйомниками, не відремонтувавши їх, заборонив Держгірпромнагляд. Квітня місяці минулого року ліфт у нас не працює. А проживають нас дуже багато мам з малими дітьми, інваліди проживають, які не мають можливості вийти на вулицю. Ось така в нас на сьогоднішній день ситуація.
Майже рік мешканці верхніх поверхів піднімаються додому та спускаються на вулицю сходами пішки. Найбільше незручностей відчувають люди літні та сім'ї з дітьми, а ще лікарі швидкої, які приїжджають сюди на виклики. На ремонт ліфтів потрібно 155 тисяч гривень. Міська влада каже, що такої суми в бюджеті на це немає. І пропонує варіант співфінансування, обіцяючи 2/3 суми оплатити. Але на такі умови готові пристати не усі мешканці багатоповерхівки. Для частини сімей віддати по 1500 гривень надто дорого. Всі не можуть таку суму теж виділити. Не всі. Наприклад, у мене чоловік отримав інфаркт був. Дуже багато йде на лікування, так як з нашої сім'ї, як кажуть. Ну і в кожній квартирі, я думаю, хтось є больний на теперішні часи. Стримує людей і те, що ремонт продовжить життя ліфтам лише на 3 роки. А далі ситуація може повторитися. Могли б допомогти спонсори, але таких на горизонті поки не видно. Міська влада обіцяє свою частку грошей перерахувати товариству «Рівний ліфт», яке обслуговує підйомники вже до кінця лютого. Була така домовленість, яка підтверджена протоколом про те, що з міського бюджету виділяється 100 тисяч гривень, інша сума мешканцями. І роботи всі інші на себе бере комунальне наше підприємство. Аналогічна ситуація може повторитися і в інших будинках, кажуть міські чиновники. Адже у Костополі є ще 6 ліфтів, термін експлуатації яких вичерпується. На встановлення нових підйомників місту потрібно 10 мільйонів гривень. Сума непідйомна. Вихід костопільська влада бачить лише у залученні до співфінансування коштів самих жителів багатоповерхів. На сьогоднішній день ми маємо критичний стан комунального господарства. Критичний стан. Якщо одні ліфти там потрібно 10-12 мільйонів, щоб замінити всі, то мережі замінити це треба сотні мільйонів. А міський бюджет лише, якщо ми маємо 2-4 мільйони, то це за 50 років його не заміниш. Міський голова Костополя вважає, що причиною ситуації є те, що першу приватизацію житлового фонду було проведено на безкоштовній основі. На відміну, наприклад, від Польщі, де 30% житла люди викуповували. Зібрані кошти польська влада витратила на капітальні ремонти. Відтак комунальні проблеми там не такі гострі. Людмила Васюха, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День». Небезпеку падіння 2 опор високовольтних ліній поблизу села Грабів Рівненського району ліквідовано. У зв'язку із невтішним прогнозом погоди на вихідні працівники Рівнеобленерго в екстреному порядку провели новий ремонт споруд, встановивши усі відсутні кутники. Таким чином, стійкість опор відновлено на 100%. Нагадаємо, 18 кутників загальною вагою понад 1,5 тонни вирізали на початку року із опор шукачі металів. За даним фактом, міліція вже порушила кримінальну справу. За словами енергетиків, падіння згаданих опор могло б призвести до знеструмлення центральної частини Рівного та підприємства «Рівний Азот», а також пошкодження залізничного полотна. Обласне управління Держкомзему за результатами 2011 року визнано найкращим в Україні. Зокрема, минулого року за участі землевпорядників державний та місцевий бюджети отримали 133 мільйона гривень за використання земельних ресурсів. А ще у 2011-му земельники плідно попрацювали над заміною старих сертифікатів на нові державні акти на землю. Такі документи на Рівненщині вже мають понад 90% власників земельних ділянок. Безоплатну приватизацію земель сільськогосподарського буде продовжено і цьогоріч. На ці потреби державний бюджет вже передбачив відповідне фінансування. Загалом на 2012 рік на потреби Держкомзему коштів має надійти у майже 30 разів більше, ніж торік. Зокрема, планується в 2012 році 85 мільйонів гривень з державного бюджету спрямувати на розбудову системи кадастру, 237 мільйонів на безоплатну приватизацію, а також присвоєння кадастрових номерів та виготовлення технічної документації на земельні ділянки, право власності на яких було закріплене державними актами старого зразка. Рівненщина серед лідерів в Україні за народжуваністю. Торік у нас в області народилося на 6 сотень малюків більше, ніж у 2010-му. Таку тенденцію обласна влада пояснює покращенням умов для безпечних пологів і, зокрема, ефективною роботою обласного перинатального центру. Боротися з малюковою смертністю на Рівненщині планують і в майбутньому. Так, до 2014 року в області має з'явитися ціла мережа перинатальних закладів. З подробицями Вікторія Катеренчик. Рівнянка Аліна Чепак до перинатального центру потрапила за порадою лікарів. Каже, під час вагітності ті виявили незначні ускладнення. Раніше були просто покази до кесарю, але вже відповідно так вирішили.
Щоб не ризикувати здоров'ям дитинки, вирішили кесарів розтин робити. Нині жінка не може натішитись своїм сином, який народився вагою 3,5 кілограми та ростом у 53 сантиметри. З іншої причини потрапила до перинатального Оксана Галайчук з Костополя. Вже через півтора-два місяці її сім'я поповниться одразу трьома малюками. Каже, коли дізналась, то не одразу повірила. Спочатку такий легенький шок, ну нічого, зараз все добре. Два хлопчики, дівчинка. Загалом до обласного перинатального центру скеровують усіх вагітних, які мають патології чи ускладнення. Наприклад, торік у закладі отримало допомогу 3200 жінок, більшість із них – із села. У січні місяці в нашому закладі народило сільських жінок уже 68,5%. І пологів за січень місяць ми вже прийняли більше, ніж у 2011 році. Показники наші основні, які регламентують стан репродуктивного здоров'я населення – це зниження материнської і малюкової смертності. При цьому, зауважують медики, спостерігається тенденція до збільшення кількості передчасних пологів. Так, до прикладу, у відділенні інтенсивної терапії тільки цьогоріч виходили 27 новонароджених. Кожна дитина – від мами з патологіями. За 2011 рік знаходилося 70% недоношених дітей. Зросла кількість дітей з екстремально малою вагою, тобто з вагою до 1 кілограма. І також до 1,5 кг. Цієї дитини вчора шансу було, напевно, 1%. На сьогодні ми йому вже даємо 90%. У планах обласної влади й надалі розвивати перинатальну службу, запевнила заступник голови обласної адміністрації Світлана Сад. Також незабаром в обласному перинатальному центрі планують розширити перелік послуг. Ми плануємо, і він так і буде, що 15 ліжок репродукції і лікування безпліддя буде саме в обласному перинатальному центрі 3-го рівня. Тобто в нас зараз є два основних завдання. Це створення відділення другого етапу невиношування дітей і створення відділення репродукції і лікування безпліддя. Вікторія Катеренчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». У Рівному шукають таланти. У міському будинку культури хочуть допомогти молодим виконавцям вийти на велику сцену. Виступи місцевих співаків, танцюристів та музикантів організатори талант-шоу записують на відео та розміщують в інтернеті. Визначатимуть переможця самі рівняни, голосуючи за улюбленого виконавця. За кулісами конкурсу побував Володимир Струс. Ця співачка підтверджує тезу, що вчитися і самовдосконалюватися ніколи не пізно. Любов Іванчук викладає вокал в аграрному коледжі і водночас навчається в Інституті культури. Каже, хоче стати професійною співачкою. Буває платять, буває не платять. Але, як то кажуть, треба виступати на всіх концертах, немає значення, який концерт. Можливо, хтось, як то кажуть, замітить. Аби заявити про себе, співачка вирішила взяти участь у місцевому талант-шоу. Оргкомітет записує виступ дівчини на камеру. З цього відео змонтують кліп, який можна буде побачити в інтернеті. Порадив дівчині спробувати свої сили колега, котрий теж бере участь у конкурсі. Мета у Олександра така сама – потрапити на велику сцену. Я запропонував, просто кажу, у мене є щось, от така українська пісня, така і така. А давайте таку послухаємо. В принципі, репертуар різноманітний. І від низьких голосів до високих. Щоб віднайти невідомі таланти та розкрутити їх, міський будинок культури організував конкурс «Талант без меж». Відомих виконавців навмисно не запрошували, зізнаються організатори. Серед 16 учасників – співаки, танцюристи, музиканти та навіть гуморист. Кліпи з виконавцями від сьогодні можна переглянути на сторінці будинку культури на відеосервісі YouTube. Кожен охочий може віддати голос за учасника до кінця лютого. У кого найбільше лайків, той і переміг. Влада зможе взяти його десь під своє крило, і тоді будемо определятися, що робити, чи брати, чи давати можливість цим людям, які перемогли, брати участь в концертах, чи давати можливість зробити професійні записи, чи що. Без проблем, ми можемо багато чого допомогти молодому виконавцю. Організатори переконані, навіть якщо учасник не переможе, час на талант-шоу він витратив недаремно, адже корисні поради від досвідчених колег теж чогось варті. Володимир Струс, Микола Штемпель, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Точні копії кораблів сучасних та старовинних майструє в себе вдома житель Дубна Віталій Бессонов. Моделюванням він захопився після повернення з Італії, де йому вдалося зблизька роздивитися чимало вітрильників. Нині майстер мріє створити цілу флотилію моделей та відтворити морські битви минулих віків.
Захоплень Віталія вистачило б на декількох людей. Молодий чоловік 11 років свого життя присвятив бальним танцям, нині займається фотографією, будує моделі кораблів, створює діорами та пише прозу. Все це він поєднує зі своєю основною, досить таки незвичною роботою. Дерев'яний макінтош. В вашому домі буде грати музика, але ви її не услышите. Пам'ятаєте статус фільму «Я продаю труни»? Це я основне. Просто ми так вже на жарти переводимо, якби, ну, я знайомлюся, якийсь вірш пішов, тости збираю, тостик розказав, потім замалюванням почнемо говорити, бо трошки малюю, за якесь хобі таке, потім за фотографію. Ну, Боже, яка ви творча людина, а чим ви займатися, кажу, я труни продаю, і то якби цим добиваю людей. Останнє захоплення – моделювання кораблів – з'явилося у Віталія після повернення з Італії. Там він 2 роки працював рибалкою. В порт заходять постійно з Німеччини, з Голландії, кораблі, які, от, скажімо, в нас в країні це не поширюється, а за кордоном вони відреставровують і вони в них плавають. У нас же це музеї. І фактично кожного літа в порту можна побачити було 5-10 таких гарних фрегатів. Море я люблю з малку. Над цим кораблем Віталій працював більше 4 місяців. Плести драбинки та виготовляти вітрила допомагала дружина Ірина. А от на перший фрегат, зроблений руками Віталія, чекала дещо трагічна доля. Оце судно стало першим серед кораблів Віталія. Пізніше автор, незадоволений власною роботою, частково знищив свій витвір. Проте у корабля не все втрачено. Віталій планує помістити його в акваріум, де судно обросте мохом та стане схожим на справжній затоплений Титанік. Захоплення морською стихією від татуся перейняла 5-річна донька Мілена. Сусідні стихі міде, який оканчик? А? Атлантичний. Правильно. Зверху там, де ти хотіла купатися? Зверху? Північно-льодовитий. Північно-льодовитий. Чи вона собі взяла в голову, що вона там хоче покупатися і все? А там холодно. Там холодно, так. Донька не лише цікавиться морями та океанами, але й допомагає татові у роботі. Малеча допомагає морально, або, наприклад, щось зламати і потім вибачатися, або підкраска і маленькі детальки подає. Захоплення Віталія позначилося і на сімейному житті. В нього майже не буває вільного часу, а недоспані ночі стали звичним явищем. У мене під очима синці, це означає, що десь по ночах сижу, роблю корабліки. Це фактично, якщо йде модель робиться, да? То навіть рано важко ставати на роботу, в тому плані, що починається воно десь 10 вечора, закінчується воно о 6 ранку. Дружина молода, але вже привикла. Він коли в 3 ночі може розбудити, каже, Ірусь, іди, подивишся те, що я теж зробив. Досконалив корабль, коли Іра йде, встає, дивиться. Нині заповітна мрія Віталія – створити цілу ескадру фрегатів, запустити їх на воду та реконструювати морські баталії минулих віків. Світлана Федик, Сергій Вознюк, інформаційна програма «День». Баскетболу на вихідних у Рівному не буде. Команда «Вінницькі Зубри» на календарні матчі чемпіонату України проти «Пульсара» не приїде. Як повідомив директор нашої команди Андрій Матусевич, поєдинки перенесено на невизначений термін на прохання вінницького клубу. У минулому турі «Зубри» теж не виїхали на ігри до Запоріжжя, за що отримали технічні поразки. Щодо «Пульсара», то наступні поєдинки у вищій лізі наші баскетболісти проведуть 11-12 лютого у Луцьку проти «Волиньбаскета». Наразі це все. Такими були головні новини цього дня. Гарних вам вихідних, хорошого настрою, нехай щастить і тепла у ваших оселях. До побачення.